Добрый день, дорогие подписчики. Ну что, хочу вам показать сегодня подготовка, выезд, выкладка кормов, выезжает егеря. Набирает тут шелухи, семечек. Оно вроде шелуха, а там есть чуть-чуть семечки. И фазанчики будут рыться, что-то здобудут себе, так, Федорович? А може і зайчик щось, може і козенька, щось то буде, так? Потім в мішочках у нас там маємо, я вже показував. Фігарем. Ось у мішочках ось. А от зерно тут. Зерно, воно таке вроді дробленочка. Там кукуруза тут, все є. І дробленочка, і сечечка. Бачите, кукуруза. І кукуруза. Так що усього потрошку. Вот, беспокоиться о животных. На улице сейчас такая погодка. Идет снежок. Гололедик трошки. Вот так, погода. Вон Федорович побежал уже за путевочкой. Попросим Федоровича, чтобы он будет в лесу, чтобы нам трошки познимал. Хоть следов. А то там тоже есть умники, говорят, да ерунда, это шелухой, что вы там не накормите их. Я думаю, що люди вдома індюків вирощують на таких шелухах. А то париться. Париться, і так, я говорю, там все одно зерничко да, попадається якесь. Так що так, беспокоїться. У кабани ми колись висипали по газону такої шелухи, там заводились миші, кабани рили. Мишей ловили, я думаю. Так що так, друзі. Літом мусор, зимой корм, так же? Да, і сіно так же. Вроді бур'янів накосили, натюкували бур'яни, а зимой первокласне сіно. Там і полуниця, і чого тільки немає. Чебреці, пахне таке запашне. Так що так, ребята. Потрошку підкармлюємо животних. Соль, соленці, ну попросим Федорович познімати трошки, тоді я скину відео. Так що, сніму, покажу.